Що ж, ми продовжуємо. Хочемо представити гостю, яка вже завітала до нашої студії. Це відома усім, без заперечення, Дарінка Красновецька, співачка, фіналістка пісенного конкурсу «Дитяче Євробачення 2018». Вітаємо тебе. Привіт! Доброго ранку! Раді знову тебе бачити у нашій студії. І ти прийшла, як то кажуть, не з порожніми руками. Ти маєш презентувати, уже презентувала на Ютубі і сьогодні презентуєш у нашій студії кліп, який вийшов нещодавно. Що це за кліп, розкажи? Ще не так давно, на кінці 2019-го, я випустила свій перший сольний альбом, і в нього входила пісня «In My Eyes». Ми разом з моїм продюсером вирішили зняти на неї кліп. Так, можливо, цей кліп не знімався у студії, це все не виглядало так лакшері круто, але ми просто їхали по дорозі і побачили таку велику, класну, гарну будівлю. І я кажу: Мішань, а давай тут знімемо. Ми вийшли і просто імпровізували. Знімали на телефон. Говорю чесно, знімала на телефон. Я не думала, що вийде настільки круто. Але потім, коли я вже дивилась більш-менш такий готовий варіант, це виглядало супер. Тому, а вже ж працювали ми над кліпом довго. Міша взагалі це дуже творча людина, і в нього буває ось таке прям бажання, коли він може загорітись і справді сісти, він може цілий день на студії сидіти і його монтувати. А буває таке, що, може не бути бажання. Але все-таки ми допрацювали кліп, і потім, коли я подивилась його на студії, вже весь готовий, я сказала: вау, це кльово. Я реально була задоволена результатом. І я не очікувала, що саме в той день ми зробимо прем'єру. Він каже: мала, то що, давай закинемо на Ютуб. Зараз? Так! Я вже виклала в сторі, сказала, що сьогодні вас очікує приємний сюрприз, в мене буде прем'єра кліпу. І хоча це було ось так неочікувано, але для кожного мого фана це був величезний сюрприз. Відгуки гарні посипались? Так. І саме ви вийшли на таку однакову хвилю з Михайлом, творчу, і якраз от дійсно спонтанно, без такої підготовки вийшов дійсно такий крутий кліп. І ми маємо змогу зараз презентувати його нашим глядачам, переглянути, що ж створила Дарінка Красновецька. In my eyes, there are twin guns that shoot twice when you hit the sides. In my eyes, there are twin traps and they close down if you are inside. Little girl goes for a walk, but she's bankrupt. Everyone wants to be in his story. He hopes. Little girl with the phone, become an icon for millions, and everyone follows her wherever she goes. In my eyes, there are twin guns that shoot twice when you hit the sides. In my eyes,
when they close down. If you are inside, in my eyes, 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 in my eyes. Ось, побачили ми кліп. Круто, круто, Так. Дарінко, ми вітаємо Нам тебе. Дякую. І дійсно такий є і ніби мінімалізм, але так по-підлітковому от видно таке бачення. Я б сказала, по-молодіжному, Так. сучасно. Так. Хочемо запитати, знаєш, коли дивишся на кліп, уявляєш його так, все там гладенько, все злагоджено. Але хочемо запитати, скільки, як вже тривало? Ти кажеш, довго знімали, довга робота, все було довго, але детальніше трішки про це. Як слова писалися до пісні? Ну, взагалі-то ще ми, коли записували альбом Inside, Міша каже: мала, просто наспівуй, імпровізуй. Я сіла біля мікрофону і почала просто наспівувати те, що перше приходить в голову. І він каже: акцентуй увагу на звуках. От ти чуєш звук, і на ньому одразу вимальовується якесь слово. Ми прислухались і потрохи почали додавати слова. Взагалі-то пісня з досить таким цікавим сенсом, тому що зараз, наприклад, як в багатьох людей, наприклад, іконою там є Біллі Айліш, Так. то ця пісня приблизно про те ж саме. Знаменита дівчинка, яку знають всі, для кожного вона є кумиром, за нею всі слідкують. Кожен хоче вивідати першим якусь цікаву інформацію. Кожен за нею слідкує, щоб сфотографуватись чи зазняти, ось там я її побачив. Тобто саме про це пісня, про ось таку популярну дівчинку, і вона є іконою для мільйонів. Угу. Ось так. Все Круто. серйозно. Все І серйозно. ви разом з Михайлом пишете і вірші, і музику, це такий тандем у вас творчий виходить. Так. Так, добре. Даринко, розкажи нам, будь ласка, як змінилось твоє життя? Ти випустила кліп, пішли якісь, можливо, пропозиції, можливо, хтось тобі пише: вау, супер, клас, я чекаю наступний. Як змінилося трішки життя? Так, ну насправді змінилось кардинально, дуже. Тому що, напевно, це дуже круто, коли ти в 12 років вже випустила супер. свій сольний альбом. Тобто для мене це вже як виповнилась моя така невеличка ціль. Так, дуже багато є людей, які кажуть: о, круто, ми чекаємо наступної пісні, наступного кліпу, або навіть дехто вже чекає наступного альбому. Ну, можливо, ще не дуже багато уваги вона є, але більшість, напевно, навіть продюсерів чекає, доки я стану повнолітньою. Ось Ось чому так. Чому саме Але насправді вже дуже круто, що я починаю дорослішати, вже зовсім скоро мені буде 13 років. Тому, а вже ж я потрохи працюю далі, працюю на студії. Напевно, вже я по Україні вже всі можливі конкурси об'їздила, прийняла участь, тому зараз якби більше приділяю уваги якби своїй сольній кар'єрі і своєму репертуару. Ось так, і знаєш, навіть не дивлячись на відео, на кліп, коли чуєш голос, то можна сказати, що це доросла людина Так, вже насправді співає, такий багато хто потужний каже, голос. Так, і якщо закрити очі, то кажуть, що таке відчуття, мабуть, десь дівчина 19-20 років співає. Так. А коли дивишся на екран, бачиш таку маленьку дитину, яка співає таким голосом. Да, це Це вражає. Дійсно Молодчинка. круто. І ми знаємо, що ти альбом свій презентувала у Кракові. Саме там в тебе вже після Євробачення багато є прихильників. Тебе там теж чекають. Як сприймають тебе там? Ну, насправді, саме після Євробачення більшість моїх фанів були саме в Польщі. Тому, коли ми вже з Михайлом записали альбом, він каже: ну, ось де ти хочеш якби його презентувати? В нас в Україні чи у Кракові? Я кажу: Мішань, ну слухай, напевно в Кракові, не знаю чому. Ну, ось так мені ось всередині, Підказує ось щось. так, воно щось підказало. Тому одразу після Євробачення, на якому я, до речі, була речником від України, Ой, круто. так, ми одразу ж поїхали до Кракова і там провели концерт. Напевно, найбільшим моїм подарунком це була моя публіка, тому я вдячна кожному, хто прийшов на мій концерт. Це було справді круто. Це було щось неймовірне, тому що я реально відчувала, наскільки ось прийшли саме ті люди, на яких я чекала. Вони слухали з задоволенням. Потім я кожному вирішила підписати і подарувати свій диск.
Ну, знову ж таки скажу, що найбільшим моїм подарунком це була моя публіка. До речі, на мій концерт приїхала учасниця від Албанії, яка була зі мною у 2018 році. Нічого собі. Так, на жаль, вона не встигла приїхати на весь концерт, тому потім я вирішила, що ще для неї я ще раз виконаю дві ось самих таких найкращих пісень зі свого альбому. Це був теж дуже неочікуваний і приємний сюрприз. І ще одним дуже кльовим подарунком, його мені подарували також фани із Польщі. Уявіть собі, мені подарували збірку книг про Гаррі Поттера на польській мові. Ти вже її почала читати? Ні, тобто зараз для мене є стимул вивчити польську мову і прочитати ці книги. Ну і, звичайно, вони вже ж чекають, напевно, пісню на польській, так, мові. Так, а багато хто навіть в інстаграмі каже: Даріна, ми дуже сильно чекаємо твого прямого ефіру, а ти могла б заспівати пісню там якогось польського виконавця? Я насправді над цим думала, це було б дуже круто. Дарінко, вони зазіхають на тебе, на нашу зірочку, хочуть переманити її до себе. Але все-таки і Україна, і особливо вінничани чекають теж на концерт, на презентацію альбому. Можливо, ви вже якось плануєте, щоб саме у нас презентувати Так, його? ми плануємо ось зараз з Михайлом над тим, щоб робити концерт і у Києві, і у Вінниці. Ну, звичайно, молодець. Ми будемо обов'язково його чекати. Я думаю, що ти нам розповісиш дату і Так, обов'язково. Зовсім згодом. А хочемо ще тебе запитати, як відбуваються твої, знаєш, закулісні моменти, саме ось твоє навчання, як ти раціонально використовуєш свій час для того, щоб і займатися собою, і займатися вокалом, і бути всюди, бо життя воно ж йде, і напевно тобі хочеться встигнути кругом. Так, насправді це так. Інколи я навіть сама задаюсь таким питанням, як я можу все ось комбінувати і все встигнути. Перший семестр навчання я була на домашньому. Адже я думала, що це буде легше, тому що ти сидиш вдома, ти можеш сам вирішити, коли тобі робити там домашні завдання, а коли там може спланувати якусь поїздку до Києву чи запис у студії. Але було важко. Чому? Тому що раз у 2 місяці мені потрібно було, по-перше, приїхати на консультації до кожного викладача, а потім одразу через 2 тижні, за 5 днів здати 20 контрольних. Тому це було трішки важкувато, і я вирішила вже у 2-му семестрі перейти на класне навчання. Але все-таки, що на класному, що на домашньому, трішки важко. Тому що ти не можеш встигнути, ти маєш і бути в школі, щоб вивчити матеріал і потім вдачно здати екзамени та контрольні. А з другої сторони, ти не можеш пропустити якесь мероприємство, тому що ти домовилась з людьми або на запис у студії, або на якусь важливу поїздку. Тому вже, напевно, після ось літніх канікул, вже у 8 класі, я, скоріше всього, прийду на домашнє навчання вже у київській школі. І, до речі, вже ось місяць тому я все-таки вирішила піти на танці. Це дуже круто, я дуже рада, адже все-таки ось коли саме я приділила більшу увагу вокалу, у мене не було часу йти на танці, але я дуже хотіла. Я могла закритись на кухні, вимкнути все і вимкнути тільки музику. І просто танцювати. І тому я потім зрозуміла, що не піти на танці – це буде гріх. Тому я зрозуміла, що потрібно обов'язково піти, і насправді це дуже кльово. Вже багато хто мені каже, що я по-іншому стала рухатись, що я вже більш пластична, тому буду, можливо, ще в дальнішому приділяти увагу багатьом своїм цікавим хобі. О, це круто. Ми бажаємо, щоб ти знаходила час для цього. І ось ці пісні, що війшли до альбому, це пісні написані англійською мовою, чи, можливо, там є ще й інші мови? Ні, там пісні не лише англійською, там є пісні українською мовою. Більшість пісень з них саме українською. Так, можливо, зараз більшість і підлітків, і людей слухають саме зарубіжну музику на англійській мові, але все-таки я розумію, що я українка, і не написати пісню українською мовою – це була б не я. Тобто тобі потрібно і свою розвивати, і вивчати досконало англійську, теж знаходити для цього час. Так. Ну що, ми ще хочемо почути від тебе декілька пісень, щоб наші глядачі ще раз чули твій голос, ще раз заплющили очі і подивилися, так, це вона, це ця дівчинка. Так, що ти нам заспіваєш? Що ти можеш нам запросити? Напевно, я заспіваю пісню «Inside», тому що мій альбом саме і має назву «Inside», тому я зараз заспіваю вам. Так. Те, що ти сказав мені,
я зберегла в своїм серці, дістану це в якусь мить цього життя круговерті, і стане тепло враз. Коли я почую твій голос, все зостанеться поміж нас, і ми не розкажем нікому, сховай, пообіцяй сховати наш інсайт, сховай, пообіцяй сховати наш інсайт, інсайт. Це так гарно. Дякую. Ти Так молодець. ніжно, чисто, Молодченка. Ми захоплюємося твоєю творчістю. Бажаємо, щоб ти встигала дійсно і на свої захоплення, і на основні заняття. І як ти от саме вправляєшся з голосом, як ти працюєш над ним, дивлячись на твій спів, слухаючи його, ми думаємо, що ти, напевно, і вдень, і вночі працюєш над ним. Ну так, чесно кажучи, напевно, якщо б мене підняли посеред ночі, я могла б одразу встати і вже співати. Ну, а вже ж це довгі години занять у студії, це робота над діафрагмою, це робота над твоїм диханням. Адже є, взагалі-то є декілька варіантів дихання, тому потрібно опрацьовувати кожен. Потрібно працювати над своїм голосом. Якби це теж важко, може комусь здається, там, що ну ти могла приїхати там, на 3-4 заняття там, десь в місяць і все, напевно, там, ти просто там підтримуєш свій голос. Але все-таки поміж того, що підтримувати свій голос, над ним потрібно працювати і розвивати його, тому що якщо ти будеш стояти на місці, в цьому тоді немає сенсу. Потрібно працювати далі. Також, насправді, я вже дорослішаю і хотілося б якось вдачно перейти мутацію, тому що у багатьох вона проходить не так гладко, як воно здається, але казали, що у дівчат це проходить трішки легше, ніж у хлопців, тому буду надіятися, що все пройде супер. А так, насправді це реально колосальна робота, але так як я це люблю, я можу приділити безліч часу по максимуму, щоб розвивати себе далі і далі. Ну, слухай, ти молодець. Ось дивлюсь на тебе, думаю, в такому юному віці вже розпочати і досягати своїх цілей, це не знаю, медаль на шию тобі від мене, чесно. Дякую. Скажи мені, будь ласка, про свої якісь нові цілі. Знаєш, ти собі мріяла колись співати на сцені, так? Ти цього досягла, там, перемогти певний конкурс, досягла. Є вже таке, до чого ти вже, знаєш, стрімко йдеш? Так. Насправді, мені реально дуже подобаються не лише українські наші співаки, але й зарубіжні. І, напевно, із багатьох з них потрібно брати приклад, тому що, все-таки Біллі Айліш вже в свої 17 років на весь світ відома співачка. Так само, як колись ще давно, коли ще мене навіть не було, але все ж таки, був так само популярний Майкл Джексон. На його концерти ходили тисячі, навіть не тисячі, мільйони ходили. І тому моя ціль стати такою ж популярною співачкою, щоб мене знали, щоб з мене брали приклад. І ще одна моя ціль – це бути номінованою на Греммі і так само, як Леді Гага і Біллі Айліш, отримати 4 статуетки. Ой, ми тобі бажаємо ось таких досягнень і перемог і впевнені, що в тебе все вийде, тому що в тебе все чітко розплановано, все по-дорослому і все дуже серйозно і наполегливо. А ми будемо за тебе вболівати і обов'язково тобою пишатися. Ми знаємо, Дякую. що ти з Вінниці, і, напевно, всі вінничани, коли будуть тебе десь бачити і знати, це наша зіронька, ми її пам'ятаємо ще малесенькою. Тому тобі тільки ось успіху. Дякую. Глядачам нагадаємо, що сьогодні в гостях у нас була Даріна Красновецька, співачка, фіналістка дитячого Євробачення 2018, яка презентувала сьогодні новий кліп